Владиславе, ну як вам гра? Мали моменти виграти, не реалізували, а в кінці могли і пропустити. Ну, дійсно, рівна гра була, в принципі, два більш-менш рівні суперники. Могло пощастити як їм, так і нам. Але ну, результат на табло 0-0. Я думаю, гра була дозабита, але, на жаль, його сьогодні не було в грі. На чому акцентував тренер? Що вдалося, що ні, на ваш погляд? Ну, ми тільки починаємо грати в такому от форматі. Тому ми ще, я думаю, десь шукаємо свій футбол. Тренер, в принципі, просив, щоб ми грали в свою гру, тобто не втрачали м'яч на рівному місці. Ну, будемо працювати далі. Дякую. Дякую.